я кладу цю шамотку, і у мене цілий день горить газ тут на шамотці. Аби хоча трошки було тепліше. Половина кухні я нагріваю, не цілу. Це не життя, це мука, а не життя. Так пенсіонерка Олена Іванівна опалює власну кухню цілу зиму. Втім, каже, максимум, що вдається, підвищити температуру повітря в приміщенні до 11 градусів. А все тому, що усю її двокімнатну квартиру обігріває одна єдина пічка, до якої підведений газ. Пічка така, що її треба нагрівати годину-годину 10 хвилин. І бодай в зимові треба 4 рази палити на день. 4. Я палю 2 рази. Тому що в мене я маю субсидію, на субсидію дуже не запалиться. Пічка, бачите, в якому стані. Вже і ті шамотка тут вже вигоріла там. Був чоловік, я з чоловіком розвелася. І ліс щось там робив, щось там виколопував, все. А тепер нема кому. Сусідка пані Олени Уляна Максимів встановила у власній оселі газовий котел, коли ще плата за блакитне паливо не сягала навіть півгривні. Пізніше, розповідає, ціна за газоспоживання зросла, довелося частково перейти на електронні обігрівачі. А далі й камін став у нагоді, запаслася дровами. Камін фактично ми робили не для обігріву, а для, ну так, для дизайну, для романтики. Ось, а так вийшло, що почав він дуже газ почав підніматися в ціні, і ми потрошку зараз дрова подорожчали, і немає смислу. Це от зараз дрова закінчиться, значить ми палити дровами не будемо. Будемо далі опалювати електроенергію вночі, електронагрівачами в ванні і в кухні. І фактично батареями по квартирі. А поки івано-франківці шукають альтернативні та економічні методи опалення, в Івано-Франківськгазі уже оголосили газовий сезон. І наголошують споживачам, перш ніж підключати тепло, необхідно переконатися у готовності до цього системи опалення. Треба там перевірити димовентиляційні канали, обслужити в відповідних сервісних компаніях газове обладнання, так само провести технічне обслуговування тих самих газових мереж від точки розмежування і включно до газових приладів. Це є надзвичайно важливо, тому що саме від цих заходів залежить безперебійне та безаварійне постачання газу. Загострення хронічних захворювань дихальних шляхів у пацієнтів – те, з чим нерідко стикаються у своїй практиці лікарі-пульмонологи саме в осінньо-зимовий період. А все через неналежну експлуатацію опалювальних приладів. Продукти згорання, наголошують медики, токсичні для людського організму. Це є оксид азоту, це є діоксид сірки, це є вуглекислий газ, метан, монооксид вуглецю. І звичайно, що вони мають негативний вплив на здоров'я, тому що вдихаючи, вони потрапляють на слизову дихальних шляхів, викликаючи при цьому подразнення їх і провокуючи різні запальні процеси. Особливо небезпечно для людей, які вже хворіють на хронічний бронхіт, бронхіальну астму, алергіки, які мають проблеми з функцією дихання. Так само люди похилого віку, які мають гіпертонічну і ішемічну хворобу, для них це буде більш шкідливо. Шкода як для людського організму, так і для екології. Звісно, вугілля в нині ніхто не опалює і викиди в атмосферу порівняно невеликі, відзначають в управлінні екології. Та все ж опалювальний сезон, наголошують, не проходить безслідно для довкілля. Івано-Франківщина знаходиться в географічній ямі, і для кращої вентиляції повітря тут необхідний особливий підхід до будівництва житла. Дійсно, ми починаємо опалювальний сезон, тобто включаються котельні, включаються котли. Я завжди звертаюся до архітекторів, справився в тому, що дуже важливо якраз будівництво в місті різних висот будинків. Справився в тому, що якраз вищі будинки, якщо рядом коло них є набагато нижчі від тих будинків по висоті, в такому випадку верхні шари атмосфери, там є швидкість вітру інша. І нам якраз за рахунок цього треба зробити більшу, кращу вентиляцію в місті, тобто продування самого міста, тобто свіжим повітрям. Одні радять, інші прогнозують чергове здорожчання опалення, а споживачі тим часом моляться за теплу зиму. Адже окрім платіжок за комунальні послуги, іншого прояву уваги до себе від держави уже й не сподіваються. Нехай би трохи держава на таких людей, нехай би трохи подивилася. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.